Тільки у Харкові класична феєрія заради дітей. Всесвітньо відомі музиканти з Америки, Німеччини, Австралії та України разом з симфонічним оркестром «Слобожанський» подарують вам свою майстерність. Цього року в проєкті «Нова зірка» соліст «Ла Скала» та «Метрополітен опера» Олександр Цимбалюк. Також в концерті гратимуть видатні музиканти, улюбленці харківської публіки – Євген Музикант, брати Дворніченко – Сергій та Олександр, Даніл Австріх та один з найкращих віолончелістів сучасності Ласло Фенньо, який зіграє для вас на віолончелі відомого італійського майстра Матео Гофрілера, диригент Володимир Фаншель. Кошти, зібрані з продажу квитків, підуть на закупівлю обладнання для дітей з неврологічною патологією в Харківську обласну дитячу клінічну лікарню. 24 грудня, 18:30 – грандіозна, класична феєрія в театрі опери та балету. Квитки на сайті «Інтернет-білет».